Невідомі підірвали банкомат у Інгульському районі. Дітям загиблих миколаївських військових вручили обереги. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. В ніч проти неділі 16 лютого в Миколаєві в Інгульському районі невідомі підірвали банкомат та забрали понад 250 тисяч гривень. Олена та Юлія, які живуть поряд, вибуха не чули. Банкомат заклеєний папіром. Сама в шокі, я тільки побачила. Не слухала, ні з ким не спілкувалася. Вибух стався 16 лютого о 2:40. Травмованих немає, говорить речниця Нацполіції Тетяна Петрова. На місці події працювали вибухотехніки, слідчо-оперативна група. Встановлено, що злочинці підірвали банкомат, який знаходився у приміщенні банку у нежитловій будівлі. Правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та розшукують причетних до нього осіб. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 185, а саме крадіжка вчинена у великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Керівник відділення головного офісу Приватбанка Віталій Казимір поки ситуацію не коментує. На момент зйомок, говорить Тетяна Петрова, поліція Інгульського району розшукувала учасників події та можливих свідків. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В обласному будинку художньої творчості вшанували пам'ять загиблих воїнів в російсько-українській війні та вручили обереги «Батьківське серце» дітям загиблих миколаївських військовослужбовців. Данило Гончарук – син Миколи Гончарука. Чоловік загинув за 2 місяці до мобілізації 22 травня 2015 року. Хлопець одягнений у вишиту сорочку, на якій вже висить 2 відзнаки батька. Орден за мужність та відвагу 3-го ступеню та Герой Миколаївщини посмертно. Я дуже пишаюся ним, тому що він пішов на війну і пожертвував собою заради нас, щоб ми жили зараз в мирному місті і не було у нас ніякої війни. Оберіг «Батьківське серце» не розроблявся дизайнерами, говорить президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебриківський. Сиділо 5 воїнів АТО, які сиділи і самі придумали це. Це те, що вони пройшли через голову, через розум і через серце. І це вони, воїни російсько-української війни, придумали модель. Що таке оберіг «Батьківське серце»? Це кусочок срібла в вигляді серця, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові. Це не кулон, це не якась медалька, це оберіг. Тобто, щоб кожна дитинка загиблого героя поряд із хрестиком носила частинку батьківського серця. 131 дитина отримала оберіг «Батьківське серце», говорить організаторка заходу Руслана Миронюк. Це дуже добра така подія, тому що пам'ять повинна бути. Дітки повинні знати, що побратими завжди піклуються про дітей, про мамів, які залишилися, на жаль, без їхнього надіжного плеча. Це батька. За даними спілки «Бойове братерство», на Миколаївщині зареєстровано 136 дітей загиблих воїнів. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все, я передаю слово ведучій ранкового шоу «Новий день» Тетяні Макушеві. Більше новин за півгодини. Побачимось.